Впродовж останнього тижня січня у Мукачеві тривали екуменічні молитовні зустрічі за єдність християн. Екуменізм – це ідеологія та рух за співпрацю та взаєморозуміння між християнами різних конфесій. Щороку Всесвітня Рада Церков оголошує тиждень молитв за єдність християн. І кожного року ми маємо його у різдвяному часі. Цей рік він закінчувався 25 січня, але оскільки в нас в умовах локдауну, то ми не могли проводити ці екуменічні моління, тому екуменічні моління за єдність християн були в нас 25, 26 і 27 січня. Цього року ми об'єдналися в трьох церквах – в Римсько-католицькому соборі, в Церкві Живого Бога, а так само у Греко-католицькому соборі. Боже Слово, Отче, що є на небі, відкрий наші серця та розум до Твого Слова. Твої слова є дух і життя. Просимо, веди нас до того, щоб зростати в близькості один до одного, в єдності та любові. Єдині в Ісусі Христі, давайте помолимося разом словами, як Він нас навчив. Отче наш, єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє. Це молитви і пошуки єдності того, що нас об'єднує, і гарна нагода пізнати один одного і традицію один одного. І гаслом цієї християнських молитов за єдність, це означає полюбити церкву ближнього так, як свою церкву. І в цьому руслі ми вже працюємо вже багато років саме тут у нас в Мукачеві, вже відколи церква вийшла з підпілля, то ми намагаємося шукати спільні точки, де ми можемо співпрацювати. У рамках тижня молитов за єдність християн в багатьох місцевостях існує звичай обміну проповідниками, тобто екуменічна зустріч щодня відбувається в храмах різних конфесій. Так було і в місті над Латорицею. До прикладу, 25 січня священнослужителі зустрілись у Римсько-католицькому соборі, а вже 26-го – у Церкві Живого Бога. Отець Василь Копин додав, з представниками інших конфесій співпрацюють не лише впродовж екуменічного тижня. Круглоріч проводять різні акції на захист життя, сім'ї, День батька, долучаються до міжнародних конференцій. У Мукачеві для такої співпраці навіть створена релігійна організація – Духовна Рада, екуменічна спільнота православних, католицьких і протестантських церков міста. Не знаю, як цього року, але ми маємо ту ласку, що наше Мукачево має Духовну Раду міста Мукачева, де ми вже об'єднані вже багато років, де спільно працюємо і спільно організовуємо цей тиждень молитви за єдність християн.